Так, доброго дня всім. Я студент 4-го курсу факультету інформаційних технологій Державного торгувально-економічного університету Подоляк Богдан. Розробив під керівництвом кандидатки фізико-математичних наук Фільмової Тетяни Олегівни розширений варіаційний автокодувальник для розпізнавання рукописних цифр. Отже, мета цієї розробки, ця робота ставить перед собою широкий спектр завдань і має на меті досягнення конкретних результатів у галузі машинного навчання та комп'ютерного зору. Мета цього проекту полягає в розробці інноваційних підходів та методів, які сприятимуть подальшому розвитку технологій у цій області. Основними цілями розробки розширеного варіаційного кодувальника для розпізнавання рукописних цифр є, перш за все, покращення точності розпізнавання рукописних цифр. Однією з ключових цілей цієї розробки є підвищення точності розпізнавання рукописних цифр за допомогою використання розширеного варіаційного автокодувальника. Реалізація такої системи дозволить ефективніше та точніше впоратися з завданнями розпізнавання, зменшуючи кількість помилок та підвищуючи надійність у виконанні цих завдань. Наступною ціллю є зниження витрат часу. Використання ефективних методів машинного навчання та оптимізація алгоритмів цього кодувальника дозволяє значно знизити час, необхідний для обробки та розпізнавання великої кількості рукописних зображень. Це дозволяє підвищити продуктивність та швидкість обробки даних, що важливо для багатьох сфер діяльності. Наступним є підвищення рівня автоматизації. Розробка такого кодувальника для розпізнавання рукописних цифр спрямована на підвищення рівня автоматизації у сферах, де необхідно швидше та точніше розпізнавання цифр, таких як банківська справа, охорона здоров'я, торгівля та інші. Це сприятиме покращенню ефективності процесів та забезпечить швидкий доступ до необхідної інформації. Узагальнення для інших завдань. Ця робота також має за ціль створення гнучкої та універсальної системи, яка може бути використана не лише для розпізнавання рукописних цифр, але й для інших задач у галузі комп'ютерного зору та обробки зображень. Це дозволить максимально використовувати потенціал розробленої системи та розширювати її функціонал для різних цілей. Дослідження нових методів. Робота над розширеним варіаційним кодувальником також включає в себе дослідження нових методів і підходів до розв'язання проблем розпізнавання рукописних цифр, що сприяє розвитку наукової бази та технологічного прогресу в цій галузі. Це дозволить вдосконалювати і розширювати можливості системи в майбутньому. Створення платформи для подальших досліджень. Ця робота є основою для подальших досліджень та розвитку нових методів машинного навчання та нейронних мереж у сфері розпізнавання образів. Це відкриває шлях для подальшого вдосконалення та впровадження новітніх технологій у практичне використання. Що таке розширений варіаційний автокодувальник та CNN? Розширений варіаційний автокодувальник є модифікованою версією варіаційного автокодувальника, який використовує різні методи для покращення його продуктивності. Він вміє стискати вхідні дані до латентного простору і потім відновлювати їх з максимальною точністю, що корисно для генерації нових даних та реконструкції зображень. Зіркові нейронні мережі CNN виявляють локальні та глобальні ознаки на зображенні. Вони ефективно впораються з розпізнаванням рукописних цифр завдяки здатності аналізувати зображення в контексті їх структури та патернів. Об'єднання розширеного варіаційного автокодувальника та CNN у структурі системи дозволяє поєднати переваги зменшення розмірності даних та генерації нових даних з ефективним виявленням ознак на зображення. Така комбінація покращує точність та ефективність системи розпізнавання рукописних цифр. Розробка архітектури розширеного варіаційного автокодувальника CNN. Для початку використовуються бібліотеки та інструменти, які дозволяють побудувати нейронну мережу згідно з поставленими вимогами. Встановлюється кількість нейронів у прихованому шарі кодувальника та декодувальника, а також розмірність латентного простору для зберігання інформації. Налаштовується архітектура кодувальника та декодувальника з використанням шарів Conv2D для ефективного витягування ознак та зменшення втрати інформації під час обробки даних. Використання бібліотек та інструментів для побудови нейронної мережі є критичним етапом у розробці архітектури розширеного варіаційного автокодувальника CNN. Ці бібліотеки, такі як TensorFlow, PyTorch або Keras, надають готові інструменти для роботи з нейронними мережами та забезпечують зручні API для створення та налаштування моделей. Встановлення кількості нейронів у прихованому шарі кодувальника та декодувальника, а також розмірності латентного простору є ключовим для оптимальної роботи такого кодувальника. Кількість нейронів визначається складністю завдання та обсягами даних, а розмірність латентного простору впливає на здатність зберігати інформацію під час стиснення та відновлення даних. Налаштування архітектури кодувальника та декодувальника з використанням шарів Conv2D, їх ще називають згортковими шарами, дозволяє ефективно витягувати ознаки зображення та зменшує втрати інформації під час обробки даних.
Конг-2D широко використовується у згрупкових нейронних мережах для виявлення просторових патернів у зображеннях, що робить його ідеальним для задач розпізнавання рукописних цифр. Ці кроки допомагають забезпечити оптимальну ефективність та точність роботи архітектури такого кодувальника CNN у завданні з розпізнаванням рукописних цифр. Навчання та оцінка продуктивності. Дані навчального датасету МНІ з мітками класів передаються кодувальнику та декодувальнику. Навчальний процес включає в себе передачу класової інформації для поліпшення розпізнавання та генерування точних конструкцій. Після тренування оцінюється якість роботи такого кодувальника за допомогою валідаційної вибірки, порівняння функцій тред для оцінки реконструкції даних та розподілу векторів у прихованому шарі. Датасет NIST був обраний через свою широку відому історію використання у задачах комп'ютерного бачення. Цей датасет містить рукописні зображення цифр у форматі 28 на 28 пікселів, розміщені на 10 класів, що дозволяє активно тренувати та оцінювати роботу архітектури. Використання NIST спрощує етап тренування, дозволяючи швидко перевірити ефективність моделі та порівняти її з іншими архітектурами. На цьому слайді ви можете бачити два графіки. Були створені два типи автокодувальників на основі CNN та багатошарової моделі для розпізнавання рукописних цифр на датасеті NIST. Після тренування моделей було проведено порівняльний аналіз за допомогою графіків розподілу векторів у прихованому шарі та графіків функцій втрат. В результаті було визначено, що модель на основі CNN показала кращі результати використання для розпізнавання цифр на датасеті NIST порівняно з багатошаровою моделлю. Висновок. Розробка розширеного варіаційного автокодувальника з використанням згрудкових нейронних мереж та багатошарових моделей є важливим етапом у сфері машинного навчання та комп'ютерного зору. Ця розробка має значний потенціал для покращення точності та продуктивності в розпізнаванні образів, зокрема рукописних цифр, що має широке застосування у багатьох сферах життєдіяльності. Під час розробки розширеного варіаційного автокодувальника засобами CNN та багатошарових моделей були проведені експерименти, під час яких було порівняно ефективність різних архітектур і методів навчання. Аналіз графіків розподілу векторів у прихованому шарі та функцій втрат показав перевагу CNN у порівнянні з багатошаровими моделями. Згрупкова нейронна мережа дозволяє ефективніше виділяти ознаки та зменшує втрати інформації під час обробки даних, що призводить до кращої якості реконструкції та збереження суттєвих атрибутів даних. У кінцевому результаті можна зробити висновок, що використання CNN у створенні розширеного варіаційного автокодувальника є дієвим методом для розпізнавання образів, включаючи рукописні цифри. Цей підхід дозволяє покращити точність та швидкість розпізнавання, що робить його важливим інструментом у сучасних системах комп'ютерного зору та машинного навчання. Також хотілося б зазначити, що новизна даної роботи визначається його унікальним методом розв'язання складної проблеми розпізнавання рукописних цифр. Основною особливістю цього підходу є використання комбінації розширеного варіаційного автокодувальника та згорткової нейронної мережі, що дозволяє досягти значного покращення точності та ефективності в роботі з цим видом даних. Додатково робота включає детальний порівняльний аналіз з іншими методами, що дозволяє виявити переваги та недоліки запропонованої стратегії, що є важливим в контексті розвитку сучасних систем машинного навчання та обробки зображень. Дякую за увагу.